16-річний Павло демонструє, як працює його винахід для військових. Це спиртовка, що горить не на спирту. І здатна за 6-8 хвилин розпалити вогонь, зокрема в буржуйці. Це спиртовка, вона зроблена на основі паракорда, вати і парафіна. Вона розпалює дрова без питань. Вона призначена для розпалу вогню в пристроях для обігріву. А так як в країні війна, то для наших військових не має бути проблем розвести вогонь в польових умовах. Торік Павло почав виготовляти з паракорду, спеціального міцного шнура, брелоки, обереги для захисників. Тисячі з них вже на передовій. А щоб залишки матеріалу не засмічували екологію, винайшов спиртовку. Собівартість кожної менше гривні. 100 штук відправили військовим. Я беру шприц на 20 мл, вставляю туди свій готовий матеріал із вати і паракорду, заливаю зверху парафіном. Після застивання парафіну в мене виходить готовий брикет. Я допомагаю військовим, бо ми всі прагнемо перемоги. Хімія – улюблений предмет студента, яким зацікавився іще з 13 років. Мріє стати блогером, аби розповідати і пояснювати деталі явищ та винаходів. Павло у нас дуже такий допитливий студент для того, щоб виготовити восковки, які він винайшов. Він запитував дуже багато викладачів, таких як хімії, фізики та інших предметів, які потрібні для цього. Наприклад, у мене він запитував, як можна її спресувати, чим це буде краще зробити. Якщо буде запит на ці восковки, то можна створити таку прес-форму і виготовляти на багато промисловіших масштабах. На озброєнні військових перископи, котрі почали виготовляти торік на 3D-принтері. Нині студенти та викладачі мають іще одну ідею, котру хочуть втілити у життя. Дистанційний міношукач, його перевага в тому, що оператор десь сидить, наприклад, в будівлі або в укритті якомусь, і собі за допомогою пульта та екрану, на який передається зображення з камери, може бачити навколишню обстановку. Навіть якщо, не дай Бог, не вийшло розмінувати міну, то ламається лише техніка, а життя воїна зберігається. В Хмельницькому політехнічному коледжі навчаються понад 1500 студентів. І кожен з них, як і педагоги, своїми силами наближає нашу перемогу. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.